Всім привіт! Ми сьогодні, в принципі, поговоримо про таку штуку, типу як Web 3.0. І взагалі, це ж ходить така штука, що от колись там казали, що було там в матері три сини, два розумних, третій тестер, а тепер, типу, третій це зазвичай веб-девелопер. Але все ж таки це революційна штука, та? Тобто от інтернет змінив наше життя, і от що таке Web 1.0? Ну, це ви ж розумієте. Холодна війна, там якийсь там кубинський кризис, там і армія США вирішує, що їм треба розробити якусь мережу, яка буде там переживати ядерний удар і буде максимально стійка до якихось таких штук. Фактично це створює ARPANET. І потім з ARPANET в дійсності розвіється все, що ми сьогодні з вами знаємо, всі протоколи, все решта. Більшість з нас, навіть девелоперів, знає протоколи прикладного рівня, це якісь там HTTP, ну максимум там TCP. В дійсності це все досить складна інфраструктура, і взагалі я вам раджу поцікавитись, як працює браузер, як працює мережа, і що воно таке, для чого воно потрібно. І от Web 1.0, навіть ще до того, як в ньому з'явилися активні користувачі, це фактично була децентралізована мережа, в якій, в принципі, все було досить демократично, та? І всі мали плюс-мінус рівні права. І якщо ви в себе вдома на кліпухтірі завели який-небудь там сервачок, ви вже могли, в принципі, створити якусь сторіночку, її роздавали, і ваші дані були вашими, і ваш контент був вашим, і ви самі собі вирішували, і почтову скриньку ви собі могли завести. Тобто, ну, от демократія, як вона є. Вебріс. От, і кажуть, що Web 1.0 це типа read-only web, так? Тобто статичні сторінки на HTML, зайшли, почитали, там це все досить довго розвивалося. Перший браузер там взагалі в середині 90-х з'явився Mosaic. От, Web 2.0 це, кажуть, як типа веб, в якому і читали, і писали. Але в дійсності найбільша революція Web 2.0 це соціальні мережі. Тобто там, де є активна взаємодія між користувачами. І взагалі всі уми сучасності, вони тратять час не для того, щоб запустити людину на Марс, а для того, щоб змусити вас класнути на кнопку купити, впихнути вам в почтову скриньку кучу всякої реклами, щоб все закінчилося тим, що ви взяли всі тапки, які вам показали там на картинці. Тобто Web 2.0 це активна соціальна взаємодія, це нова економіка, ну бла-бла-бла-бла-бла-бла. От, і тут відбулася така штука, що це дати поштовх і розвиток. Тобто перший донор це фактично було там США як таке і воєнні США як такі. Та. Друга хвиля це бізнес почав штовхати технології. Так було в дійсності завжди. Тобто ми пожертвували частиною своєї незалежності і даними заради того, щоб у нас з'явились такі великі гравці як Google, Facebook, Amazon, які дали нам можливість використовувати їхні потужності інфраструктурою, щоб створювати щось своє, щоб створювати щось нове. І, наприклад, ми будемо говорити це в розрізі identity, напевно, що більше, тому що я зараз цим більше займаюся. Але в нас виник такий парадокс, що якось нам дали платформу, де ми можемо щось робити, але дані наші не зовсім наші. Тобто ваша сторінка на Фейсбуку і весь її контент, в дійсності, це не ваша власність. І якщо Фейсбук раптом вирішить, що ви щось робите не так, воно все піде спати. І, наприклад, дуже велика проблема в цьому – це identity. Identity – це спосіб доказати, що ви це ви. Та? Тобто цей от логін з Фейсбук, де він у вас по всіх усюдах, і от уявіть, що завтра його не буде, і у вас там відвалиться куча всякого добра. Тобто Web 2.0 це соціальна взаємодія, але вона за собою принесла ще таку велику проблему, як великий бізнес, який фактично узурпував і створив якісь свої такі кластери, і от без них взагалі нічого не відбувається. Та? І от, наприклад, з одної з компаній я пішов, тому що ми постійно воювали між Гуглом, Фейсбуком і нашим маленьким човником. Просто мене цей домен дуже сильно заводив, тобто я розпахав спам по вашим скрінкам. От. І що ж з цим в дійсності робити? Та? Тобто як це зробити так, щоб взагалі от якось це змінити? І от Web 3.0 – це така штука, яка от це вже сьогодні.
І там є декілька причин, він багаторівневий. Основною причиною виникнення цієї нової ітерації вебу це те, що в інтернет прийшли не ви, а ваші девайси, там холодильники, пральні машинки і все решта. Тобто це стало мережа, оце Internet of Things. І все решта, і ідентифікація там ваших, наприклад, девайсів, це одна площина. І от до цього читати, писати, додавався ще компонент виконувати щось у інтернеті. Так? І от з тим, що з'явилась куча якихось девайсів, які вам належать, і ви самі, і все решта, виникла потреба, власне, от цього децентралізованого рішення, яке зможе повернути вам контроль над вами, вашою особистістю, вашими даними і всім решта. І, власне, прямої відповіді на то, як це повинно відбуватися, немає, тому що от зараз все рівно є оці великі гравці, а є ваш човник. От, наприклад, є технології децентралізованих рішень, які дозволяють вам фактично стати власником знову ж таки своїх даних або там свого identity, і це основна тематика Web 3.0. Це, по-перше, машин френдлі, тобто ваші девайси приходять в інтернет, ваші девайси захочуть читати ці сторінки так само, як ви. Це semantic web, коли ви кодуєте в сторінці щось, що буде розуміти і людина, і машина, і фактично identity, коли ваша пральна машинка може домовитися з вашим смарт-хаусом і з вашим автомобілем, і ви відповідальні за те все, що відбувається. І це, власне, тим, чим займаємося зараз ми, але ми про це будемо говорити більш ґрунтовно, можливо, в наступних відео. Але тут питання, що ж таке, власне, ви? І що вас робить вами, так? Тобто у вас є набір якихось критеріїв, які мають зміст в певній ситуації. І це, власне, є identity. Його не можна якось перекласти адекватно українською мовою. Але, скажімо так, ваші там водійські права, які кажуть, які у вас віки, все решта. Оце такий приклад того identity, так? І фактично разом з цією потребою ідентифікувати себе виникають не тільки там нові визови, як будувати цей новий інтернет, але, наприклад, нові алгоритми, нові криптографічні схеми, тобто нам потрібна нова криптографія, не тільки тому, що вам треба воювати з квантовим комп'ютером, ми про це взагалі зараз не говоримо, а про те, що в дійсності криптографія також виросла, тобто перше покоління криптографії це були якісь симетричні алгоритми, де дві сторони повинні були знати ключ. Друга хвиля криптографії – це лише одна сторона повинна була знати щось, це асиметричне шифрування. І тепер ми приходимо до таких штук, як там Zero Proof протоколи, де в принципі ніхто із сторін, крім того, що ви робите запит про те, чи користувачу 18 років чи ні, це такий типу boolean decision, та? І ви отримуєте потім відповідь, яку можна буде провалідувати. Але от веб третьої хвилі і всі подальші фактично розвиток мережі буде про те, як привести девайси, як децентралізувати, як виключити з гри якихось таких великих гравців і як повернути ваші дані, ваші айдентиті до вас і як прив'язати до вас в якусь таку типу розподілену мережу, вашу пральну машинку. І як переконатися, що ваш автомобіль там не позбивав 50 пішоходів. І це все дуже цікаво. І це набагато цікавіше, ніж змушувати користувача нажимати знову на кнопку «Купити». Тому, якщо вам цікаво, обов'язково мені напишіть, тому що я хочу вам розказати про це набагато більше. Чус. Підписатись. Так, і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Та, і ставте шер, донейт, дзвіночок, донейт ще нема куди, але я обов'язково заведу якийсь криптокошельок. Тому, та, чусь.